Рівно 8:00, це новини на Інтері. І зараз коротко про найважливіше на цю пору. Мене звати Ольга Сас. Один військовослужбовець загинув, ще одного поранено під час ворожого обстрілу на Донбасі. Минулої доби окупанти 8 разів порушували режим тиші. У штабі знову фіксують мінометні обстріли. Бойовики били із забороненої зброї поблизу Новгородського на півночі Донеччини. На інших ділянках вели вогонь з гранатометів та стрілецької зброї. Під ворожий вогонь потрапили оборонці Красногорівки, Кримського, Новолуганського та Пісків. Від ворожих обстрілів потерпає і мирне населення. Поблизу селища Хутір-Вільний на Луганщині бойовики застосували міномети 82-го калібру. Міна пошкодила будинок місцевої жительки. Військові кажуть, такі вибухи тут не поодинокі. Окупанти постійно намагаються спровокувати українських бійців на вогонь у відповідь і обстрілюють населений пункт з мінометів, гранатометів та стрілецької зброї. Чую, посипалось, поторохтіло, у хаті теж ж таке. Пряме попадання у кришу перший раз, а взагалі по двору було і не один раз. Скайп-конференція тристоронньої контактної групи щодо обміну заручниками запланована на сьогодні. Про це повідомила прес-секретар представника України в ТКГ Леоніда Кучми Дарка Оліфер. Ці перемовини планували на п'ятницю, але представники ОРДЛО відмовилися. Раніше міністр закордонних справ Вадим Пристайко заявив, що списки на обмін ще не затверджені, бо українська сторона прагне повернути максимальну кількість людей. Наступне засідання групи у Мінську заплановане на середину січня. Пожежа у психоневрологічному інтернаті в Старобільську на Луганщині. Четверо людей загинули, ще трьох ушпиталили. Про це повідомили в поліції Луганської області. Зайнялося в одній з палат першого корпусу. Людей евакуювали і за 2 години пожежу загасили. У поліції розпочали кримінальне провадження за статтями порушення вимог пожежної безпеки та службова недбалість. У Почаєві з нагоди різдвяних та новорічних свят представники Тернопільської єпархії УПЦ організували для діток із соціально незахищених родин концерт, частування та передали подарунки від Святого Миколая. Як минуле дійство, розкажуть мої колеги. 300 дітей разом з батьками приїхали до Почаївського будинку культури з різних куточків Тернопільщини на запрошення обласної єпархії УПЦ. До Дня Святого Миколая для них підготували святковий концерт і виставу. Дуже приємно, що організовуються такі для дітей, тому що не всі мають можливості, батьки, я маю на увазі, щоб дітям подарувати якийсь такий настрій святковий. А це якась така часточка віри, часточка чуда. Серед маленьких глядачів – ті, хто найбільше потребує свята. Багатодітні родини, діти ветеранів АТО та сироти. Олексійко на свято приїхав з мамою і хоча добре ще не говорить, та про чудотворця вже чув. Запросили нас на цей концерт в зв'язку в тому, що чоловік служив в АТО. Мій син Олексій, який виріс без тата, це дочка. Свято для дітей, хай подивляться діти і будуть дивитися, радіти я. Миколая, каже, Миколая хочу побачити. Багатодітні сім'ї, це батьківська увага і любов, вона також вже по всіх на всіх потрошки, можливо, недостатньо. Особливо так би подяка учасникам АТО, цим діточкам за мужність їхніх батьків, що це такі найбільші верстви дітей, які, думаємо, що вони найбільше і потребують цієї радості Святого Миколая. Понад годину молечу розважали артисти. Далі діти гуртом вирушили до лаври на смачний обід. Звідти щасливі та ситі попрямували до Троїцького собору, де їм вручили гостинці. Миколай просто. А що він робить? Роздає подарунки. І ти отримав від Миколайка подарунок? Так. Діти – саме головне наше багатство. І для батьків, і для церкви. Тому їм треба передати все найкраще, що в нас є. А православні традиції, милосердя, любові, доброчинства є досить важливими. Я думаю, що це для дітей надовго запам'ятається, можливо, на все життя. І вони будуть подібними до святителя Миколая і берегти наші традиції. У Тернопільській єпархії кажуть, такі соціальні акції до Дня Святого Миколая планують зробити традиційними. І наступного року запросити на них ще більше малечі. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, новини, телеканал Інтер, Тернопільська область.
Костюмований новорічний парад напередодні провели в столиці. Близько тисячі учасників пройшли вулицями Києва під звуки оркестру та із запальними танцями. Організатори сподіваються, що таке дійство стане традиційним. Катерина Сривкова розкаже більше. Сніговики, ялинки, ходулісти та ельфи крокують столичною бруківкою під звуки оркестру. І все це під дощем. Утім, ані учасникам, ані глядачам погода настрою не зіпсувала. Шикарно, ребенок в захваті, я теж. Прикольно. Якби ще снігу трошки. А ми чекаємо ведмедів взагалі. Бо ми бачили, десь там пробігали такі класні, великі. О, напевно, вже йдуть. Ця святкова новорічна хода зрежисована. Майже усі учасники – танцюристи, музиканти або майстри циркового мистецтва. В Україні парад провели вперше, однак ідея не нова. Ми знаємо круті новорічні паради в Лондоні, в Нью-Йорку. Були ночі підготовки, ми працювали просто круглодобово. Це готувалося близько 9 місяців, можна сказати, дитина в нас народилася. Ось і буде тепер подарунок для Києва. Данило – головний хореограф дійства. Каже, для танцюристів найважливіше було навчитися імпровізувати на очах оглядачів. Нужно принимать решение здесь и сейчас, потому что все может меняться в любую секунду, и нужно быстро приноровиться для того, чтобы все могли в разные стороны двигаться, двигаться под любую музыку, под разную музыку и без музыки. Ну, работали над всем, над рисунками, над фіналом, над тим, щоб це все красиво, все сочеталось. Загалом у заході взяли участь близько тисячі людей. Проте Марина впевнена, це тільки початок. З огляду на активність людей, які ще не призвичайні, так, які це бачать вперше, то мені здається, що ця ідея і ця традиція варта уваги. І людям хочеться подарувати трошки свята. І головна мета – показати людям, що створювати настрій і святкувати можна незалежно від зовнішніх обставин. Тобто, чи падає дощ, чи відсутній сніг, чи немає погоди. Все залежить тільки від тебе. Організатори планують зробити дійство щорічним. Сподіваються, що костюмована новорічна хода стане доброю традицією. Катерина Сривкова, Сергій Єрьомінко. Новини телеканал Інтер. Кількість загиблих внаслідок виверження вулкана на новозеландському острові Вайт-Айленд зросла до 19 осіб. Одна людина померла в лікарні Окленда. Ще двох досі вважають зниклими безвісти. Нині у шпиталях залишається 14 постраждалих внаслідок виверження. 10 з них перебувають у тяжкому стані. Нагадаю, вулкан на острові Вайт-Айленд активізувався 2 тижні тому. На той час там перебували 47 туристів, майже половину встигли евакуювати. Турецькі та російські сили употужнили бомбардування сирійської провінції Ідліб. Напередодні внаслідок авіанальоту загинули щонайменше 7 цивільних, десятки постраждали. За повідомленням сирійських правозахисників, майже 25 тисяч жителів провінції покинули свої домівки та рушили в бік Туреччини. Ця країна вже прихистила близько 4 мільйонів біженців із Сирії. Це найбільша спільнота переселенців у світі. І за попередніми підрахунками, потенційними шукачами притулку в Анкарі є ще 3 мільйони сирійців. На новий потік мігрантів із Сирії вже відреагував президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. Він заявив, що Анкара не має наміру з цим миритися. І щоб розв'язати цю проблему, Туреччина планує направити делегацію до Москви. Нагадаю, торік у вересні Туреччина та Росія домовилися перетворити Ідліб на зону деескалації. Утім, режим припинення вогню там постійно порушують. Уже загинули понад 1000 мирних жителів. Люди масово мігрують до Туреччини та Європейського Союзу. Щонайменше 35 людей постраждали, частина з них перебуває у критичному стані внаслідок масштабної ДТП у штаті Вірджинія у США. Там зіткнулося понад 60 автомобілів. Розтрощені автівки перекрили обидва боки магістралі між штатами. Надзвичайники буквально перестрибували дахами автівок, щоб визволити потерпілих із залізної пастки. За даними поліції, трощу спричинив туман та ожеледиця на дорозі. Нині рух автомагістралі відновили. Понад 3000 іграшкових солдатиків вишикувалися у вітринах музею Палацу інвалідів в Парижі. Виставка показує найславетніші сторінки минувщини французького війська від середньовіччя до Другої світової війни. Над кожним маленьким персонажем працювали художники, щоб забезпечити історичну достовірність. Музейники кажуть, у передріздвяний період навмисно влаштували таку виставку, хочуть заохотити і дітей, і дорослих до вивчення військової історії.
І на цьому ми завершуємо наш випуск. Зустрінемося менше ніж за годину. Чекатиму на вас рівно о 9:00.